Доброго вечора, це тема дня. З вами Богдан Семенюк, на жестову мову перекладає Ольга Рибак. Хмельницький займає друге місце в Україні по спалюванню листю. Про це повідомив Ярослав Шевцов, головний фахівець Хмельницького міськрайонного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області. Подивимось його. По статистиці місто Хмельницький займає друге місце по спалюванню сухого листя на території України після міста Київ. Спалюючи листя, тим самим люди викидають в атмосферу негативні речовини і забруднюють навколишнє середовище. Тому працівниками Хмельницького міськрайонного управління проводяться, скажімо так, патрулювання щодо заборони спалювання даного листя. Про шкоду для екології, здоров'я людини та тварин від спалювання листя говоримо разом із Наталією Сологуб, начальницею відділу організаційно-аналітичної діяльності, документування та контролю взаємодії з громадськістю та ЗМІ Державної екологічної інспекції Хмельницької області, та Наталією Міроновою, докторкою сільськогосподарських наук, завідувачкою кафедри екології Хмельницького національного університету, головою Хмельницької обласної організації «Всеукраїнська екологічна ліга». Доброго вечора. Доброго вечора. Шановні глядачі, ми працюємо в прямому ефірі, тому запрошуємо залучатися вас до нашої розмови телефоном, який ви бачите зараз на екранах, а також можете ставити свої питання у Фейсбуці на сторінці UA Поділля під прямою трансляцією нашої програми. Спершу, пані Наталі, хотів вас уточнити на рахунок коментаря, який ми почули. Як державна інспекція може контролювати от спалювання листя, як взагалі може такий бути рейтинг, чи не може бути такий рейтинг, по тому, що Хмельницький – друге місто в Україні? Ну, Державна екологічна інспекція в Хмельницькій області проводить рейдові перевірки щодо фактів випалювання залишків сухої рослинності саме в пожежно-небезпечний період. Це починаючи від квітня місяця і закінчуючи вже фактично листопадом. Під час проведення рейдових перевірок встановлюються факти спалювання залишків сухої рослинності. І якщо є можливість притягнення до відповідальності, тобто якщо людина дійсно здійснює дане правопорушення, то притягується до відповідальності за частиною першої статті 77 Кодексу України про адмінправопорушення. Тобто за дане правопорушення передбачена адміністративна відповідальність. Тобто в коментарі йде мова про те, що в Хмельницькому просто затримують більше порушників, скоріш за все. Чи... Це коментар стосується більше виїздів саме за даними фактами. А ми проводимо, можна відстежити статистику щодо притягнення до відповідальності саме правопорушників за цією статтею. До цього ми трошки пізніше повернемось. А перед тим, пані Наталі, я хотів вас одразу запитати, яку шкоду цей дим наносить для екології? Шкоду для навколишнього природного середовища, отой дим, продукти спалювання, наносить дуже велику. Відомим фактом є те, що при спалюванні однієї тонни листя у нас вивільняється біля 9-10 кілограмів дрібнодисперсного пилу. Це якраз той пил, який дуже небезпечний для здоров'я людини. Якщо порівняти з показником гранично допустимої концентрації, то при спалюванні 1 кілограму листя у нас фактично вивільняється та концентрація, яка є граничною для 1 кубічного метру. І тому, коли ми бачимо спалювання, яке по околицях міста нашого відбувається от на початку осені або в кінці весни, то ми однозначно маємо розуміти, що в атмосферне середовище потрапляє велика кількість твердих дрібнодисперсних речовин, які потім, надходячи до атмосферного повітря, осідають на інших ділянках ґрунту, які, можливо, були не поряд із тим місцем, де відбувалось спалювання, а в результаті перенесення повітряних мас цей пил розповсюдився. Вони потрапляють на ґрунт, потрапляють на іншу рослинність, яка, наприклад, ще має місце на цій території. І таким чином ми забруднюємо і атмосферне середовище, і ґрунти,
А якщо вітер переносить цей пил на поверхню водного об'єкту, то так само там відбувається осідання. І маємо розуміти, що при перенесенні по різних геологічних оболонках цей пил однозначно при диханні людина отримує. Вона вдихає, в організмі цієї частинки затримується, і тому шкода, безперечно, іде як для навколишнього середовища, як для екосистем, як для всіх живих організмів, які складають цю екосистему, так і безпосередньо для людини. А хотів уточнити на рахунок екології. От коли пил осідає на ґрунти, на воду, що саме він робить? Яку шкоду він несе тоді воді і ґрунту? Це так само дрібнодисперсні частинки, які призводять до замулення. Якщо, наприклад, на поверхні цих твердих частинок, а це, як правило, пористі такі матеріали, адсорбуються інші домішки, теж, а іноді навіть набагато небезпечніше, тому що якщо використовувались різні пестициди, от якщо мова йде про залишки сільськогосподарської сировини, які так само можуть спалюватись разом із листям, якщо ті важкі метали або продукти вихлопних газів, якщо, наприклад, дерева знаходились вздовж доріг, це все адсорбується листям. При згорянні воно потрапляє в атмосферне середовище або самостійно, або разом із цими пиловими частинками. І таким чином ми маємо і хімічне, і механічне забруднення і ґрунту, і водних об'єктів, ну і відповідно рослинного світу, тому що на поверхні рослин, якщо поверхня зайнята рослинами, наприклад, трав'яним покривом, так само у нас відбувається адсорбція цих речовин. Хімічні сполуки, які виділяються при спалюванні листя та сухої трави, загрожують здоров'ю та навіть життю людей та тварин. Про це нам розповіли Ігор Баланюк, начальник управління державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства обласного управління Держпродспоживслужби та Кирило Чумаков, заслужений ветеринарний лікар України. Послухаємо їх коментар і повернемось до розмови. Спалювання залишків рослин несе велику загрозу для здоров'я населення. В залишках цього диму або залишок диму містить в собі значну частину пилу, діоксидів азоту, крім цього, угарний газ, важкі метали і дуже серйозним чинником і небезпечним – це канцерогенні речовини. Зокрема, це один із таких серйозних і важливих, який може впливати і викликати у людей злоякісні пухлини – це бензопірен. Всі вказані мною речовини викликають у людей різноманітні відхилення здоров'я. Ну, зокрема, це негативний вплив на органи дихання, на органи кровотворні, на імунну систему. І викликають серйозні зміни як в малих чи в малих дітей, так і в дорослих. Окрему загрозу несе в собі спалювання залишків рослин, які після збору урожаю, картоплиння. Тому що картопля під час вирощування обробляється неодноразово різними мінеральними добрами, пестицидами, а тому разом із димом в повітря виділяється значна кількість пестицидів, яка містилася в даній речовині. І знову ж таки, при вдиханні дітьми, дорослими, вона в цей дим може негативно впливати на їх здоров'я. Дослідження при цьому не входить в компетенцію управління державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства. Питання спалювання, контроль за спалюванням відноситься до компетенції державної екологічної служби. Над цим вона, наскільки мені відомо, працює і досить успішно на території нашої області. Я можу дати таку відповідь, що дуже негативно. Коли ми зустрічаємося з такими хворобами в цю пору восени, на початок зими, з такими хворобами, як риніт, тонзилит, бронхіальна астма, бронхіти хронічні, ми завжди питаємо власника тварини, де вони вигулюють собаку. Як правило, вони вигулюють на таких територіях більш біля річок, в лісосмугах, в парках, в скверах, за територією міста, там, де спалюють сухе листя і рештки трав. Я вам прочитаю таблицю, що офіційну таблицю.
тонна тліючого листя виділяє 30 кілограмів чадного газу, 9 кілограмів мікрочастичок диму. Тобто цієї кількості достатньо для смерті тварини, і не тільки тварини, але й людини. Також це чревато і для продуктивних тварин. Ми всі розуміємо, що якщо постійно спалюється на якомусь із полів листя чи трава, може страждати і велика рогата худоба, дрібна рогата худоба, коні. Ну, вже не кажучи про дику фауну, коли в листі можуть згорати їжачки маленькі, птиці тощо. Пані Наталя, хотів уточнити на рахунок тих досліджень, які говорив Ігор Баланюк. Це ось ті виїзди, так, які робить екологічна інспекція? Чи ще щось робиться? Це не дослідження, це саме в рамках проведення і державного контролю. Тобто, коли виїжджає інспектор на перевірку і під час проведення перевірки він бачить це правопорушення, то, звичайно, складається адмінпротокол. І, окрім того, проводяться рейдові перевірки як по території області, так і на території Хмельницького. А ось яким чином це все проводиться? Як ви визначаєте, куди поїдете? Є якийсь план чи по телефону сусідів? Буває, по телефону звертаються і виїжджаємо за телефонними дзвінками. І дійсно були випадки, коли приїжджали і притягували до відповідальності саме за спалювання залишків сухої рослинності на присадибних ділянках. А пані Наталія, хотів ще вас уточнити про рослини, які акумулюють в собі всі ці хімічні спалуки, якими ми їх удобрюємо в літній період, якщо ми їх будемо компостувати. Ось ці всі хімічні сполуки, вони залишаються в компості? Звичайно, вони залишаються в компості, тому що в результаті компостування у нас деструктурується органічна речовина. І тому всі хімічні сполуки, які накопичились в процесі вегетації цими рослинами, вони там залишаються. У зв'язку з цим компост, який виробляється, повинен ретельно перевірятись на наявність оцих от, в принципі, речовин, які шкодять здоров'ю людини, які не потрібні ґрунту при внесенні цього компосту. Напевно, треба використовувати цей компост в інших цілях. До прикладу, при рекультивації полігонів побутових відходів можна застосовувати цей компост, який, ну, потенційно може містити якісь забруднюючі речовини, як інертну масу, якої перекривають ті шари відходів, які накопичуються, складуються і так далі. Шукати якісь інші напрямки його використання, тому що, безперечно, компост, який був приготовлений апріорі з сировини, яка містить небезпечні речовини, він є шкідливим. А якщо дерева, наприклад, теж хворіли, мали якісь хвороби на листях, і це листя теж компостувати, то таким чином хвороба нікуди не зникає? Чи ви маєте на увазі хвороба мікробіологічна, яка з будниками, мікроорганізмами? Ну, дивіться, є різні режими компостування, і якщо температура складає всередині компосту 70 градусів приблизно, то, як правило, ну, більшість вегетативних форм гине. Угу. От. І в даному випадку от якраз цього боятися не треба. А те, що от у нас хімічні речовини, які знаходяться там, не вступають ні в які хімічні реакції, вони зберігаються, тому зрозуміло, що нікуди вони не діваються. Пані Наталія, законом України заборонено спалювати листя. А що чекає спалювача за законом? На правопорушників передбачена адміністративна відповідальність. За частиною першої статті 77, це для фізичних осіб, для громадян, від 170 до 340 гривень. Для юридичних осіб, тобто для посадових осіб, передбачена відповідальність від 850 до 1190 гривень. Окрім того, якщо ці правопорушення здійснюються в рамках і на території природно-заповідного фонду, то вони збільшуються вже для громадян від 340 гривень до 680 гривень і для посадових осіб від 1190 до 1700 гривень.
Окремо хочу зауважити, що нещодавно були внесені зміни до Кримінального кодексу України, яким було передбачено і кримінальну відповідальність за дані правопорушення. Тобто, якщо правопорушення тягне за собою тяжкі наслідки, не говорячи вже про наслідки для довкілля, але і ще й нанесли шкоду життю та здоров'ю людини, то передбачена навіть і кримінальна відповідальність шляхом позбавлення волі на сроком від 2 до 5 років. А ось цікаво, а чи можна говорити про кількість таких справ в нашій області за цей рік? Чи такої статистики немає? На жаль, таку статистику ми не ведемо, але хочу сказати про кількість притягнутих до відповідальності саме за цією статтею на території нашої області. Саме за період, пожежонебезпечний період, було притягнуто 30 посадових та фізичних осіб на загальну суму штрафів близько 7 тисяч гривень. А якщо порівнювати з минулим роком, як змінюється ситуація? Чи зменшується кількість правопорушників, чи збільшується? Як свідомість громадян міняється? Хочу відмітити, що звертаються до нас громадяни і звертаються з, скажімо так, з допомогою щодо проведення роз'яснювальної роботи про заборону випалювання і залишків сухої рослинності, і сухої трави. Як їм допомагаєте? Звичайно. А як допомагаєте? Даємо інформаційний матеріал, тобто для проведення інформаційно-роз'яснювальної роботи і на територіях садочків, шкіл, дошкільних закладів, на території сільських, селищних рад. Угу. А у Хмельницькому листя компостується на полігоні твердих побутових відходів, і там же гілля перемелують у тирсу. Про це розповіли Тетяна Цип, начальниця відділу з благоустрою міста житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради, та Олександр Зімін, директор Хмельницького комунального підприємства «Спецкомунтранс». Подивимося теж їх коментарі і повернемось до розмови. У нас листя з прибудинкових територій вивозять управляючі компанії. Якщо ж в будинку створено ОСББ, то саме ОСББ винаймає машину і здійснюють прибирання і вивезення листя зі своєї території. В парках цим опікуються комунальні підприємства, які обслуговують дані парки, являються балансоутримувачами парків. Вони прибирають територію, яка облаштована, окультурена, так би мовити, і вивозять листя теж на полігон. В дендропарку, в парку Чекмана, де є ділянки, в яких збережена природня середовище, листя залишається на ґрунті. Гілля в нас з прибудинкових, з будинків приватних домоволодінь вивозить спецкомунтранс раз на місяць, згідно графіку. Спочатку цього місяця запровадили новинку для приватних секторів, які знаходяться на території міста Хмельницького. Кожного дня відправляємо автомобіль по приватних секторах і збираємо, допомагаємо мешканцям міста, збираємо, вивозимо гілля. Для того, щоб працівниками спецкомунтрансу можна було здійснити вивезення цього гілля, було проведено збори з квартальними, а також силами працівників спецкомунтрансу було роздано листівки мешканцям приватних будинків, де було зазначено, що гілля має бути порізано і зв'язано у так звані в'язанки розміром 80 сантиметрів, 1,20 м, щоб можна було зручно їх в ручному режимі здійснювати завантаження на автомобіль. І на початку кожного місяця, першу неділю кожного місяця, буде здійснюватися вивіз від приватних будівель. Мешканці мають зробити ці в'язочки і біля свого подвір'я їх залишити конкретно напередодні дня, коли маємо здійснювати вивіз. Вчора вже вперше поїхали, вивозили, здійснювали вивезення по мікрорайону Гречани. Загалом вивезли 4 КАМАЗа. Сьогодні автомобіль поїхав на мікрорайон Заріччя. Завтра центральна частина. Післязавтра, якщо рахувати від вулиці Куприна,
ліва сторона мікрорайону Дубу, в п'ятницю права сторона, субота – це мікрорайон Південно-Захід і Ракове. Пані Наталі, цікаво дізнатися, а от взагалі по області, чи кругом комунальники допомагають мешканцям вивозити гілля і зелені відходи? Це не компетенція. Вам важко про це говорити? Да, мені важко про це сказати, тому що це не компетенція екологічної інспекції саме це питання контролювати. Угу. А, пані Наталі, цікаво, як на вашу думку, як ви вважаєте, чи в повній мірі така діяльність допомагає і від лися позбутися, і зберегти екологію і здоров'я тварин і людей? Ну, от якщо відповідати на попереднє питання, я думаю, що в області у нас ситуація гірша, тому що в сфері поводження з твердими побутовими відходами, звичайно, обласний центр – це флагман. Це стосується не тільки органічних відходів, от, тих відходів, які на сьогодні є актуальними, це і небезпечні відходи. Я так само не маю інформації про те, щоб от, збирали і вивозили листя або деревину, гілки. Що стосується от, цього виду діяльності спецкомунтранса нашого, звичайно, що це певні кроки для того, щоб впорядкувати систему поводження от з такими видами відходів. Тому що, з одного боку, так, на сьогодні є законодавчі підвалини для того, щоб не здійснювати от таку діяльність, яка, як ми вже зрозуміли, шкодить і довкіллю, і навколишньому середовищу, і здоров'ю людей, тварин і так далі. Але для того, щоб свідомі вже громадяни, тому що от в першому коментарі було сказано, що друге після Києва, значить, за кількістю викликів наше місто. Я вважаю, що це якраз висока свідомість людей, небажання дихати забрудненим повітрям, от як в Києві вже люди це відчувають, звертаються так само і в нашому місті Хмельницькому, не дарма за рейтингом місто Хмельницький після Києва є комфортним. Тому з іншого боку, це говорить про свідомість людей. Так от, свідомі люди, які розуміють, що не потрібно спалювати листя, вони повинні мати якісь шляхи виходу з цієї ситуації. Добре, вже спецкомунстранс збирає гілля. Але вивозити листя – це теж. Ну, ми ж не вивозимо тверді побутові відходи, тому що в місті є налагоджена система. І я впевнена в тому, що є люди, які теж би брали участь у вивезенні організованому цієї кількості, такої категорії відходів. Тому, окрім того, щоб не тільки забезпечувати законодавством, штрафами, от, оцей вид діяльності і таким чином спонукати людей, треба ще людям дати можливість дійсно відповідати вимогам цього законодавства, а не так, щоб людина сама була перед вибором. Або вона спалює листя, сплачує штраф і забруднює навколишнє середовище. Або вона, наприклад, має компостувати, якщо людині компост не потрібний. Ну, от не займається вона сільським господарством. Куди дівати це листя? Це по-перше. По-друге, якщо навпаки знає, що це листя, яке потім неможливо використати для того ж самого ведення сільськогосподарського якихось робіт на присадибній ділянці, тому що там і хімікати є і так далі. Тому, напевно, особливо в межах міста має бути створена ця система. Зрозуміло, що це не сьогодні-завтра, але ця проблематика вже постає, і я думаю, що вона поступово має вирішуватись і буде вирішуватись. В нас залишилось зовсім мало часу. Наостанок хотів просто уточнити. Наскільки я зрозумів, з одної сторони, з одного боку, держава, вона забороняє спалювати листя і притягує до відповідальності за таке правопорушення, але з іншої сторони, інструмент, як цього не робити, або що робити з листям, він якось не повністю у нас розкритий. Так виходить? Ну, виходить, що це, знаєте, на рівні держави законодавчі ініціативи і законодавча база, а вже на рівні органів місцевого самоврядування, які, враховуючи от та ситуація, яка склалася на місці, будуть найбільш ефективними шляхи вирішення цієї проблеми і забезпечення виконання цього законодавства.
Дякую вам. Дякую нашим глядачам та радіослухачам. Нагадаю, що сьогодні між двома Наталіями ми загадували бажання та говорили про те, як не нашкодити екології, здоров'ю людей та тварин через спалення листя. Бажаю всім гарного вечора та до зустрічі у наступній темі дня.